цими вихідними у Києві на Майдані відбулось народне віче. Тисячі людей зібрались на головній площі країни. Віче традиційно розпочалось з виконання гімну України. Потім священнослужителі провели молебень. Згодом представники Майдану оголосили, що понад 50 громадських організацій вирішили відродити щотижневі віче. Мовляв, вимоги Майдану влада досі не виконала. Що Майдан мусить стояти, хоча б із-за того Майдан мусить стояти, що не виконані перші вимоги. Це зміна системи, це покарання людей, які віддавали злочинні накази, людей, які виконували злочинні накази. І то, що тоді це не було вчинене, несе персональну відповідальність кожен депутат Верховної Ради. Я за те, щоб і фізичний Майдан, ця територія була збережена, якщо як заповідник, скажімо, якнайбільш автентично, щоб це зберегло цей дух і силу Майдану, яку я по собі знаю, справді є. Я думаю, що Майдан повинен розходитися, але коаліційна Рада Майдану повинна бути створена за допомогою Порошенка. Координаційна Рада Майдану, вона повинна бути. На Майдані також виступив без 5 хвилин мер Києва, лідер удару Віталій Кличко. Повернув демократію в Україну. Майдан зробив важливу функцію. Найважливішу функцію диктатора більш немає. В Україні відбулись президентські вибори. Чесні, прозорі. В Україні відбувається перезавантаження влади. В Києві відбулись вибори мера. До слова, не всі присутні зустріли Кличка привітно. Деякі вимагали перезавантаження влади. Я впевнений в тому, що ми повинні в Києві показати приклад. У свою чергу Віталій Кличко пообіцяв присягти на вірність киянам наступної неділі під час народного віче. Разом з Кличком склали присягу і новий склад Київради. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко зібрав на Майдані 4 автобуси добровольців. Про це йдеться у повідомленні батальйону у Фейсбук. Мобілізовані майданівці відправились на тренувальну базу Нацгвардії у Нових Петрівцях. Тут вони займатимуться військовою підготовкою, після чого приєднаються до визволення Донецького та Луганського регіонів і наводитимуть там лад у післявоєнний час, зазначається у повідомленні. Нагадаємо, напередодні Семенченко закликав усіх, хто досі залишається на Майдані, не займатися дурницями, а йти воювати проти терористів. Київський патріархат виганяють з Криму. Озброєні казаки розтрощили храм у селі Перевальному. Коли на місце прибув священник, напали на нього і розбили автомобіль. Від казаків дісталось і парафіянам, які заступились за священника. Жіночка з Севастополя, вона вагітна, її штурнули, то обідрала ногу і розірвала плаття. От. Ну, я вам скажу, що психологічно кожен парафіянин мого храму постраждав, бо ви ж розумієте, сьогодні не відбулася літургія, на яку всі приїхали і прийшли. От, було багато хворих дітей от, сьогодні, щоб причаститися і помолитися над ними, але вони теж цього не отримали. Поліція, яка прибула на місце лише через 3 години, стала на бік нападників. Аукціон з продажу урядових автомобілів не зацікавив покупців. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр Кабінету міністрів Остап Семерак. Чиновник скаржиться, на участь у торгах зареєструвалася лише 1 людина. Зазначимо, згідно з процедурою, майно, яке не вдасться розпродати, буде представлене на наступному аукціоні. Він має пройти через 2 тижні після першого. Якщо й там не вдасться продати виставлений автопарк, фонд Держмайна буде змушений знизити ціну на автомобілі. Мала батьківщина новообраного президента пам'ятає і покладає великі надії на свого земляка, попри те, що сам він її трохи призабув. Місто Болград на Одещині за 2,5 сотні кілометрів від обласного центру. Саме тут народився 5-й президент України Петро Порошенко. Тут він пішов у школу, тут залишились і його однокласники. Видела в нем это рациональное зерно, тяга к лидерству, ну как, может быть, не настолько, но то, что глаз горел у ребенка, и то, что глазки уже, как говорится, блестели, и это живой был взгляд, это было понятно, конечно.
У болградській школі номер 1 нині гімназії Петро Порошенко провчився до 3 класу. Після цього у 1975 році разом із сім'єю переїхав до іншого міста. З того часу Порошенка на малій батьківщині ніхто не бачив. Об'явився Петро Олексійович незадовго до президентських виборів – 21 травня. У Болграді свого іменитого земляка зустріли неоднозначно. Свідчення того і підсумки голосування на виборах президента – лише другий результат по Болградському району. Ну, а ви ще приємно, що чоловік родом отсюда, зараз став президентом? Ну, мені як-то це... А до сих пор пчели не було, до сих пор. Сколько лет ему уже? Как бы. Говорят, 25 лет. Ну, может, 25 лет. Ну а что его удерживало сюда не приехать на родину? Хорошо отношусь, потому что он же здесь жил. Я сама тоже не отсюда, с Молдавии, но живу уже здесь 36 лет. И так вижу по телевизору его, а так иначе не знаю. Ну все говорят, что, мол, будет хорошо. Місцеві все ж сподіваються, що ставши президентом України, їхній земляк приділятиме Болграду більше уваги. Бо проблем, кажуть, у місті вистачає. Це і розбиті дороги, і брак робочих місць, і занедбані парки та водойми. Прибережна зона заросша, і почистити його треба, допустимо, пісок, піском немножко засипати. Воно, в принципі, само намоє пісок, вода. Єдине, почистити камиш. Повчитися, як хазяйнувати, Петро Порошенко міг би у свого кума, третього президента України. Ставки у рідній Хуружівці Віктора Ющенка доглянуті, облаштовані парковки, туристичні маршрути та якісні асфальтовані дороги, які не у кожному райцентрі зустрінеш. Однофамілець Ющенка, що обкошує траву навколо пам'ятника Голодомору, доповнює послужний список. Церква хороша, дороги хороші. І там є дома построїв, там пішеблок є. Дітський дом, ядерне здання тут, мерію. Багато чого хорошого зробив. А от батьківська садиба третього президента нічим особливим не вирізняється серед обійсь односельців. Серед хазяйства – кози, гуси, кури. За усім цим стежить наглядач. Багато не знає хазяй. Його народ і до сих пор поважає, що обіцянки не виконують. Так усі не виконують обіцянки. Втім, старань, зокрема, для рідної Хуружівки виявилось замало. Після першого президентського строку, нагадаємо, Віктор Ющенко 2010 року балотувався і на другий термін, але отримав лише 5,5% підтримки виборців. Перемогу на цих виборах святкував попередник Порошенка Віктор Янукович.